Зась, 90% комнату обійти. Тут у нас стратегія понятна. Тут нам треба ключик. Ми дістанемо якісь гроші. Супер. Бо пужатня бабка каже, ей, знайти копійку легко. Та ту копійку ще до мій донеси. Ха-ха. Ой, сам не чекав. Зась паради. Добре, що воно запомина, що я вже основав на який об'єкт. Бо я вже дораз 23 місяці півницю не бавив. То вже би мені не спомнив, що куди. Ніч не є? Ви ся смієте з мене. Тільки задерів обходив. Ну, та сяк. А ви цього персонажа Фледжеланта спознаєте? Бо він мені ся додав із цим із модом, який їм си купив. Це не мод, то DLC, правильно ся тому каже. Crimson Guard. І він мені ся так і там появив. Ну я ним бавити не знав, він дуже якийсь хитрий, бо він кровит, дали себе лічити, бо себе теж кровит. Я не знаю, як то фунгує. Ну, я би ся хотів з кимось бити, чого ти вся допусти? Ясно? Добре. Подякував. А ну це оглушить го. Оглушить го, добрі. Стонг. Стон. Паради. Паради. Я так помню, ся пані Косяк любить робити. Спрятатися. Ням-ням-ням-ням-ням. Піжувалення. Та що? Нормально, нормально. Нормально, нормально. Всяк можеш бавити. Всяк можеш бавити. Так, що у нас тут? Все мені все треба, все мені треба. Ну, щось стало немного. Фактично у дві кімнати ще зайдемо, той порядок. Айбо. Я думаю, що буде так, як мені інтересно. Май. О, песики. Супер. І сі мені дадуть болячки всякі, точно знав. Ага, а у всього був стан, а я йому його не включив, ні? Айно. Я йому його не включив. Ну, бо нащо? А ну як то буде фунгувати? Всім кровити. Супер. -1. Нормально. Сись теж лише раз когось укусить. Ого, попав. Хоч вона теж плюс вихоснувала скіл на увертання. Так, треба когось лічити. Ого. Класно. Угу. Так, сись умре. 2, 3. Всього діб'ємо. Фактично один це обстає. З цього одного ми теж лишимо ще, подержимо його маленько.
Може учмілиме? Всяк файно. Чесно, дуже мені ся любить, як ця бавка промальована, наскільки вона продумана. Поникайте просто на позадину. Там висять одрізані руки. Ви їх виділи? Ви їх, замічали до цього? Кампець. О, ще раз ключик. Паранно. Так, в мене все постає послідній факел, та й готово. Та й треба буде втікати виці. Journal page. О, The Collector. Ну, все буде весело тепер. З колектором ся бити, то не фігля. Туди нараз. Get down. Це що за брейкденсер? А, засіб мустан не вкачав. Ну, Мигалю шиковно. Всяк ся бавить файно. Будемо його пробувати туди закровити, у мене других варіантів не є. Так. Все, другий раз я його вже оглушити не буду годен. Значить, треба його тровити всім, що в мене є. Айбо доста іпно, споза того ж я його перший раунд оглушив, та я на нього никати кілько вже наметав. То він дораз умре. Чекай, Мигалю, мав таку штуку. Коли ночував без охорони, були інтересні енкаунтери з добрим лутом. Наприклад, на Shieldbreaker напали зміюки і дали луска на... А, в мене Shieldbreaker не є ще. І, колектор тяжкий, но направду ж інтересно ним бавити. Або він уже умре. Туйся таку ніч не каже. На всякий просто сих углушеме, бо не кивали, та й готово. Настакаємо на ньому мільйон отрови. Все, сіма отити гет. Все було легко, все було легко. Він я не раз не вдарив. Ооо! Ху-ху-ху! Все сила. Встаємося, ідемо ще в ту послідню. Поникаємо, що там. Ну, у мене якраз ще має бути лопата одна, ні? Айно. Руненькому взяв. Все було йоу, ні? Ні раз не кинув. Ні раз не кинув. Або то мені скорше просто іпнуся так получило. Ось я його оглушив. Нараз і на нього настакав много крови. І готово. Все